Нині на іще один майданчик, де світові Україна може нагадати, що у нас триває війна і терористи вбивають українських дітей, стала італійська Болонія. Там сьогодні стартував найбільший міжнародний ярмарок дитячої книги. Україну на ньому презентує 20 видавництв. Подія триватиме від 8 до 11 квітня. Ця виставка вже понад 60 років поспіль збирає видавців, ілюстраторів, дизайнерів, перекладачів, бібліотекарів та інших представників видавничого бізнесу. І з Італії до нашого ефіру наживо доєднується Мар'яна Савка, головна редакторка і співзасновниця видавництва «Старого Лева». Тож, слава Україні і бонджорно, вочевидь, пані Мар'яно. Добрий вечір. Вітаємо. Вітаю вас, БНСР. Добрий вечір. Так, ми зараз вже в Болонії, розпочався перший день нашої виставки. Дуже людно, видно, що після минулорічної виставки, мені здавалося, так менш жвавою. Можливо, це ще був рік, коли вони так трошки очунювали від цієї перерви з ковідом. А цей рік вже дуже багато експонентів і такий дуже жвавий зараз період. Український стенд знаходиться в 30-му залі, відразу поруч наше видавництво «Старого Лева». Тож ми всі українці якось тримаємося разом з цього року. Почесним гостем є Словенія. Що цікаво, що Словенія одночасно і почесний гість була у Франкфурті, то якось так зорі стали для словенців, що вони є почесним гостем і там, і тут. То ми багато бачимо, власне, якихось, ну, їхніх книжок і представництв. От дуже би хотілося, щоб одного року Україна так само була почесним гостем таких великих виставок, як є той же ж Франкфурт чи Болонія. Власне, на тому, що презентує Україна, детальніше зупинимося, але ви згадали про сусідство на книжковому, так, на цій виставці, на ярмарку. Якщо не помиляюся, здається, торік на конкурсі ілюстрацій у тій же Болонії були учасники з Росії, щоправда, не Росію презентували, а інші держави. Одна з художниць, якщо не помиляюся. А як цього року? Чи є російські представники у Болонії? Я не бачила стендів, але я бачила книжку, яка є серед книжок, які презентуються як найкрасивіші книги Болонії. І там отой напис невеличкий «Росія», так, я його знайшла. Тому ми мусимо розуміти, що ситуація зараз дуже змінюється. І для Європи українці на таких великих подіях, вони вже в переліці через кому і навіть через дві коми, тому що вони кажуть, ви ж розумієте, що ви вже через кому з Пакистаном, це давно склалося, у нас дуже довго тривають воєнні дії, і ми перестали бути для них якоюсь там свіжою новиною. Ну, вони, звичайно, співчувають і намагаються давати нам багато якоїсь такої професійної підтримки. Цього року, скажімо, Болонська книжкова ярмарка, книжковий ярмарок спільно з українським книжковим арсеналом зробили такий проект, як «Talking Pictures Selected Books from Ukraine». За період, який, власне, воєнний, це були книги після 21-го року, тобто 22-23 рік. Що вони зробили? Болонська книжкова виставка зараз трохи розширює свій спектр, і вони все більше увагу звертають на дорослу літературу також. Тобто оцей проект стосується саме дорослих книжок і, власне, візуальної частини. І вони відібрали, ну, досить якусь таку велику кількість українських книг і вибрали такий довгий список з 54 книжок, а потім зробили такий шортлист з чотирьох книжок. І ось тут навіть маю серед цей проспект, не знаю, чи його можна буде показати. Ось тут це такі, вони зробили, власне, такі проспекти, де є
тих 54 красивих обкладинки з України. І сьогодні була зустріч з нашими провідними ілюстраторами, власне, з двома такими майстернями, з Аграфкою і ще одною такою ілюстраторською майстернею з України, яка називається Сарі Студіо, здається. От, тож Романа і Андрій, зокрема, говорили про досвід роботи з ілюстраціями до наших дорослих книжок. Я, власне, як видавчиня тих книжок, була втішена, що про це йшлося в цій розмові. І чимало зацікавлень в тому, як працюють українські ілюстратори. Загалом ця виставка, вона дуже зорієнтована на візуальний аспект. І вона дуже багато працює саме з ілюстраторами. Ну і от візуальний ефект, так? І що поєднати з тим, що ви казали про те, що у Європі перестає бути новиною війна в Україні, розуміємо, але вони втомилися від нашої війни, а ми від своєї війни не втомилися, так? І невтомно їм про це розповідати. Будемо також далі, теж завдяки таким заходам, і завдяки тому, що на ці заходи їздять українці, які добре представляють свій культурний продукт. А як виглядає цього року стенд України? Цього року стенд України дуже цікаво виглядає. Вони до мене особисто зверталася пані Олександра Коваль. Чи можна було б використати на стенді України ілюстрації з книги, яка виходила у нас, була книга минулого, власне, минулих Болоньї, «Жовтий метелик», автор цього всього контенту, бо це silent book, книжка без тексту, Олександр Шатохін, такий теж провідний український ілюстратор, його дуже вже впізнають і люблять за кордоном. І ця книжка, яка виходила у нас минулого року, вона навіть 22-му, вона, власне, ілюстрація прикрашає стенд України. І він такий. А от, власне, зараз бачите стенд Дениса Строгалева, це теж ілюстрації з нашої нової книжки «Тихо йде репетиція». Це Оксана Драчковська, авторка ілюстрації, і, зокрема, і тих ілюстрацій, які на стенді. Бачите, що українські ілюстратори, вони дуже сильні, і вони працюють вже з багатьма іноземними видавцями, і беруть участь в різних конкурсах. Ну і, звичайно, представляють Україну. Ми все-таки вже на цілком тому притомному рівні, коли з нами вже рахується як з рівними, а не з таким якимось не дуже впізнаваним українським продуктом, скажімо так. Ну, торік, якщо я правильно пригадую, саме видавництво «Старого Лева» на цій же виставці визнали найкращим дитячим видавництвом Європи. І цю відзнаку, ну, напевно, можна порівняти, якщо до кінематографу, то з Оскаром або з Нобелівською премією. Що означає вона для вас? Бо це, вочевидь, велика відповідальність також, тому що це така ніби місія продовжувати видавати якісну дитячу, зокрема, літературу. Так, це справді дуже і почесно, і вимогливо, відповідально для нас. І я так можу сказати, що я 10 років мріяла про цю нагороду, але була дуже вражена, коли вони вирішили віддати нам цей приз. І це була, власне, ну, це такий був акт підтримки, це була підтримка. Цікаво, що коли вибирають, власне, номінанта і переможця, то голосують практично всі країни світу. Всі країни світу голосують. Там є за 6 категоріями це голосування, там, скажімо, Європа окремо, Азія, Африка, Північна Америка, Південна Америка. Але голосують всі, тобто за тебе голосують весь світ. І якщо ти набираєш найбільшу кількість голосів, то ти, власне, і перемагаєш в цьому конкурсі. Ну і це означає, що багато із них знають нас особисто. Тому, бо за цей 10 злишком років, за 12, напевно, ми... Ні, 10. Якщо так говорити чесно про таку щільну роботу, то це 10 років. Ми вже дуже багато знаємо просто особисто. Весь цей видавничий світ – це така одна велика
родина. Ми постійно зустрічаємося на різних виставках. І ну, це вже така, скажімо, це така цехова вже така історія і підтримки, зокрема. Бажаємо успіхів так нашим книговидавцям і подальших здобутків також і видавництву «Старого Лева». І дякуємо вам, що знайшли можливість до нас увімкнутися із Болоні, де зараз проходить найбільший міжнародний ярмарок дитячої книги. І говорили ми про нього із Мар'яною Савкою, головною редакторкою і співзасновницею видавництва «Старого Лева».